Рідкісне захворювання в Україні – це патологія, що зустрічається рідше, ніж один випадок на 2000 населення. Ніхто не винен у народженні дитини з рідкісним захворюванням, запевняють генетики. Носієм зіпсованого гену може бути будь-хто із здорових людей. Якщо у тата і мами зіпсовані гени збіглися, їхня дитина народжується особливою. Саме тому у розвинених країнах діагностування та лікування орфанних пацієнтів на повному державному забезпеченні пожиттєво. Навіть там це коштує тисячі доларів на тиждень. В Україні пацієнти орфанники щодня виборюють шанс на життя. Держава діагностує і забезпечує лікуванням хворого тільки до закінчення дитинства, до 18 років. Але з часом, коли дитина стає дорослою, хвороба не проходить, вона залишається на все життя і потребує пожиттєвого лікування. В українських пологових будинках малюків перевіряють лише на 6 видів орфанних захворювань, в Європі та США – на кілька десятків. У міжобласному центрі медичної генетики та пренатальної діагностики новонародженим гарантовано виконують скринінг на 4 рідкісні хвороби. Муковісцидоз, фенілкетонурія, адреногенітальний синдром, вроджений гіпотиреоз, кожне п'ятнишко на окреме захворювання. Цель одна – своєвременно виявили, своєвременне лікування і получай держава і сім'я здорову дитину. Та через брак ліків і відсутність грошей пацієнти нерідко самостійно зменшують дози препаратів, щоб хоч якось підтримувати своє життя. Або взагалі припиняють лікування, що означає інвалідність або смерть. Педіатр-генетик Тамара Нетребко навела приклад того, що орфанні хвороби – не вирок. Наприклад, дитині з фенілкетонурією загрожує розумова відсталість. Та якщо вона щоденно дотримується лікування і діяти без тваринного білка, то не лише житиме, а й буде успішною та народжуватиме здорових дітей. Можу похваститись, двох сімей народилися у дівчат, народилися здорові діти. Дівчат з фенілкетонурія, це материнська ФКУ. Перший випадок, це в 2006 році, зараз хлопчику 13 років, розвивається хлопчик гарно, чемпіон по шахам. Дві медсестри і майбутній лікар. Останній день лютого мав знову звернути увагу можновладців на те, що українцям з рідкісними захворюваннями можна жити повноцінно, та лише за підтримки держави. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко. Цей день.